На Буковині добре живеться лише контрабандистам та корупціонерам. У цьому переконаний Михайло Саакашвілі, який, крім Чернівців, відвідав ще й Заставну. Про те, як змінити ситуацію в області та державі загалом, політик розповів під час зустрічі із місцевими жителями. Екс-голова Одеської ОДА зазначив, що Буковина – унікальний регіон. Однак через неефективне управління значна частина населення змушена була податися на заробітки за кордон. Я поражаюсь, який потрясаючий потенціал у Буковини. І хто тут сьогодні живе добре? Тільки контрабандисти і тільки корупціонери. На думку Саакашвілі, головне, що відрізняє буковинців – це гордість за свій край. Де би я їх не встретив? В Нью-Йорку, Парижі, Варшаві. Я багато їх зустрічав. Вони, во-первых, всі розповідають, що вони з цієї області. І вони дуже гордяться. Вони там, тому що тут невозможно жити. А тут і тут створити умови, щоб можна було жити. Цих людей можна ще вернуть. Однак для цього потрібні реальні зміни. Так, перебуваючи навіть за 30 кілометрів від обласного центру, політик пригадав про багатостраждальну вулицю Богдана Хмельницького. Богдан Хмельницького, там на продовженні цієї вулиці вчився Яценюк. Там зробили 40 метрів дороги к його школі. Відьма його лімузина до класу. Я, коли був в Грузії, ми встановили всю країну. Но на одной улице, на которой родился, мы поменяли все коммуникации, все освещение, укрепили все дома за 4 месяца зимой. Здесь минимум 6 лет дорогу не могут выложить. Зірвати зустрічі з людьми намагалися нетверезі провокатори, у закидах яких Михайло Саакашвілі побачив слід діяльності Максима Бурбака. Вместо того, щоб створювати штаби, бігати за мною по моїм зустрічам, посилати людей, я тут чуть не розбив опять второй раз свою машину о вашій дорогі. Він був міністром інфраструктури, этот тип. Міністром інфраструктури. Лучше бы вместо того, чтобы пьяных людей провокаторов подсылать, дороги построить для людей. За словами политика, подобные действия представителей нардепа фронтовика не є чимось новым. В прошлый раз, когда я здесь был, они собрали главу объединенных громад и целое утро им проводили инструкции, как со мной обращаться, вместо того рассказать, как людям помочь, как снизить платежки, как построить дороги, как не допустить, чтобы сельское хозяйство уничтожили агрохолдинги. Окрім цього, экс-президент Грузии прокомментировал свои нынешние отношения с Петром Порошенком. Я напомнил ему, что я приехал в одно время с ним, он с Молдовы, я с Грузии, потому что мы вместе учились в институте. И каждый год там была квота, одна квота для грузин, одна квота для молдаван. Я не буду говорить, что он молдаванин, но не надо, чтобы молдаванин говорил про меня, что я приехал. На думку мера Заставни, немає нічого поганого в тому, що вихідці з інших держав допомагають навести лад в Україні. Поприїжджали з Грузії, бо нема вже в нас людей. Да, у нас людей є багато, але їх ніхто не допускає, напевно, до влади. Напевно, прийдеться нам ще й румунів кликати до нас. А у нас, розумієте, депутати недоторкані, що вже 20 років не можуть здоймати. Тобто, напевно, треба буде просити румунів, бо вони нам то зробили. Водночас Саакашвілі переконаний, якщо вже найближчим часом провести тотальну заміну влади та викорінити корупцію, наша держава справді стане сильним геополітичним гравцем. Коли я сьогодні говорю, що Україна повинна стати державою, сверхдержавою Європи, всі над мною сміються. Яка сверхдержава, ми з голоду вмираємо? Ну, Україна или исчезнет, или станет сверхдержавой. Україна не може бути між двома цими. А стати над державою можна буде тільки тоді, коли стрімко розвиватиметься, зокрема й Буковина, вважає політик. Чернівці, Закарпаття і Одеса – це три больших локомотива росту, якщо їх правильно позиціонувати. Ці три області. Но для этого нужно умное правительство Киева, которое будет работать сначала на эти области, а потом области начнут работать на Украину. Насамкінець Саакашвілі закликав жителів Заставни не чекати кращих часів, а закотивши рукави, самим робити власне життя успішнішим. Іван Сірецький, Максим Демко, Чернівецький промінь.